Мої вітання. Мене звати Тетяна Сірко. Ви дивитеся або ж слухаєте подкаст 24 на телеканалі Йой. Хочу зазначити, що це перший подкаст українською на теренах словацького інформаційного простору, за що щиро дякую словацьким колегам-телевізійникам. Сьогодні 41-й день повномасштабної війни Росії проти України. З 24 лютого, від початку війни, з України виїхали майже 3 мільйони громадян. Такі дані оприлюднив ООН у справах біженців. Загальна кількість громадян України, які перетнули кордон зі Словаччиною, становить 213 тисяч осіб. Звісно, не всі залишилися на території республіки. Для багатьох це була лише транзитна країна. Але сьогодні хочеться поговорити саме про тих людей, без яких ця вимушена імміграція далася набагато складніше. Людей, які фактично добровільно, позовом серця, вирішили допомагати іншим. Про волонтерство під час війни сьогодні говоримо з моєю гостею Ларисою Попович. Ларисо, вітаю! Слава Україні! Героям слава! Щиро дякую вам, що ви знайшли час і прийшли сьогодні до нас. Ви організатор і адміністратор власне спілки українців в Словаччині вже кілька років, маєте і свою логістичну компанію, тобто не займалися благодійною діяльністю до цього часу, можна сказати, зовсім. З початком війни, мабуть, кожен хтось стресував, хтось був в шоковому стані, а хтось зібрався і вирішив, що буде допомагати. Що було таким поштовхом у вашому випадку? З чого розпочалося ваше волонтерство? Зі дзвінка моєї дочки, яка написала мені в 5 годині ранку: «Мама, у нас почалася війна». Це було таким першим поштовхом до того, що перше не знаєш, що робити. Так як ми з чоловіком маємо логістичну компанію, як ви вказали, ми займалися перевезеннями людей на роботу, посилками для наших людей, то перше, що ми зробили, це ми поїхали на кордон, щоб забирати тих людей безкоштовно, які тікали з війни, будемо казати, з такої ситуації, яка сталася в Україні. Другим поштовхом, таким, чому ми то почали робити, це було спілка українців в Словаччині, яку я зробила кілька років тому назад. Ми допомагали людям інформативно, але не було якоїсь такої волонтерської діяльності. Так, ми могли там зібрати для малозабезпечених сімей якісь речі, але це були такі разові акції. Так як зараз, це просто йдеш за покликом серця. Це не можна пояснити, коли в твоїй країні є така ситуація і твої рідні там, по-інакшому просто зробити неможливо. Я думаю, що це багато хто відчув саме в ці перші дні, подібні відчуття, які мали і ви. Скажіть, будь ласка, якими були ваші або перші запити так, від людей? От ви казали, перевезення, потім це якось трансформувалося, ця так. Допомога? Бо вже зараз фактично 41-й день, так, тобто пройшло вже досить таки багато часу. Як це все відбувається зараз? Ну, перше саме це, коли люди почали бігти з місць бойових дій, то перше, що ми робили, це відвозили людей, перевозили людей, будемо казати, зустрічали на кордоні і везли в якісь місця. Це були люди, які їхали або в табори, або у них тут були родичі, вони їхали до родичів, або транзитом ми їх зустрічали, давали якесь житло там на день, на два, і потім вони їхали в інші країни, де мали родичів. Словаччина, наскільки я бачила по статистиці, вона йде більш транзитною країною, і люди, дуже багато людей в ній не залишається. Дуже багато людей їде далі, там в Іспанія, Голландія і так далі. Перше, що ми робили, це ми мусили тих людей зустріти. Дуже багато допомагали наші волонтери і словацькі волонтери, і багато волонтерів було із Австрії, із інших держав, які стояли на кордоні і просто хапали. Я навіть не можу знайти іншого слова. Вони хапали тих людей в пледах, загортали дітей, гріли своїм тілом, навіть були видні фотографії, як прикордонники словацькі обнімали і тримали наших діток на руках.
І коли ти бачиш теж таку ситуацію, то ти хочеш ще більше допомогти тим людям. Mm-hmm. Наша задача була в тому, що ми давали машини, так само колеги-перевізники, які ми організували таку якби спілку. Дуже багато перевізників якби об'єдналися. І ми їхали там 10 машинами, 3 машинами, в залежності від кількості запитів тих людей, аби просто їхали і забирали тих людей, шукали їм житло, надавали продукти харчування, такі, що могли зібрати на якийсь період. Потім це все розширювалося, будемо mm-hmm. говорити. Ми з чоловіком пішли до мерії нашого містечка, і нам виділили приміщення, де ми зробили такі, якби, місце, де приходили словаки, де приходили наші люди. Словаки приходили для того, щоб допомогти. Так само наші волонтери приходили, щоб допомогти, привозили речі, продукти, речі першої необхідності. Так само з чоловіком ми їздили по всій Словаччині. Mm-hmm. Ми збирали речі, продукти. Також мені великий плюс відіграло то, що я робила на Червоному Хресті в Австрії. І дівчатка, з якими я працювала, зараз там хтось працює на Карітасі, хтось працює в якійсь школі, і вони теж робили такі якби зборні міста. Тобто це була така якась колаборація, так? Так, і ми постійно, от вони мені дзвонили, Лариса, може щось потрібно, бо бачили мою проведену роботу, і ми постійно так само з чоловіком їздили і або по всій Словаччині, або в Австрію збирали. Тобто можна сказати, що ваша діяльність, наприклад, зараз або тоді, в перші дні війни, була зосереджена більше на допомогу громадянам, які перетнули кордон. Так, так. Так. Зараз чи змінилося спектр, скажімо так, тієї волонтерської діяльності, яку, ну, яку ви робите? Тобто, чи воно допомагаєте і з гуманітарною допомогою в Україні, так? Чи лише тим громадянам, котрі власне перетнули кордон? Ні, ми це все паралельно. Значить, ми допомагали і громадянам, які переїжджали кордон, вже були тут. І пізніше, десь напевно, пройшов тиждень після того, як, ну, як ми зустрічали тих людей, як зробили вже це місце, де словаки приносили нам, будемо говорити, їжу, всі продукти першої необхідності, там все, що потрібно, там одіяла для дітей. То після того ми почали, коли тих речей було вже дуже багато, то ми почали реагувати на запити, які були з України. Ми збирали так само речі для наших військових, ми збирали речі для наших біженців, які їхали вже, будемо говорити, там з Харкова, з Сумів, з Маріуполя, які зупинялися у Львові, в Ужгороді, ну, будемо говорити, по всій Закарпатській і Львівській області. Так як в мене дочка працює волонтером на Львівській залізниці, вона 5-й курс медуніверситету і займається психологічною допомогою для тих людей, які їдуть так само з місць бойових дій. І всю першу необхідність там для діток, для дорослих, для мам, то по запиту моєї дочки, різних організацій, так само карітасів, ми відправляли, дотепер ми вже відправили 8 машин в Україну. Перше це були великі машини, ну зараз відправляємо буси. Так що кожний раз ми вже 8 машин відправили в Україну з допомогою, і так само на нашому забезпеченні нашого координаційного центру вже є 70 родин з України. Це є, я знаходжуся в Пухові, так. В Пухові маємо цей координаційний центр, Пухів і навколишні села. Це вже більше 70 родин, які тут є. І родини не є маленькі. Практично всі йдуть досить великі родини, від 4 і вище людей. Зрозуміло. Ларисо, скажіть, будь ласка, як зараз працює центр ваш? От хто може туди звернутися? Чи надається допомога, типу, яка надається допомога, в якій кількості, так? Тому що, в принципі, по всій території Словаччини, в тих чи інших окресних містах відкриті такі пункти, так, волонтерські, так. Тому що дуже багато різних організацій, насправді, і словацьких, і українських, так? Тому
хто може звернутися до вас, або хто звертається до вас за допомогою, так? І яка це допомога? Дивіться, в нас виходить так, що центр відкритий від 8 години ранку до 6 години вечора кожний день, враховуючи і вихідні дні. Це в Пухові? Це в Пухові, mm-hmm. так. Раніше допомоги було дуже багато. Зараз, якщо чесно, так, приносять одяг, приносять речі такої першої необхідності, але дуже важко з продуктами. Раніше ми давали продукти людям, які зверталися до нас кожний день. Ми давали по сумці продуктів, тому що того було дуже багато, переправляли в Україну. Зараз все менше і менше. Так як ви назначили вже 41 день війни, і це значно видно, як від початку була допомога і як mm-hmm. зараз. Я не кажу, слава Богу, люди допомагають. Люди допомагають, чим можуть. Навіть приходила жіночка 91 рік, що вона без машини, без нічого привезла на такій колясочці все, що мала, навіть новий годинник. Ми його так зберегли. Ну, він зараз нікому не потрібний, mm-hmm. але просто навіть сам жест того, так. Це просто людина пережила так само війну, і вона розуміє, що все потрібно нашим людям. Допомогу зараз ми даємо, як? Ми давали після кожний день, потім давали що 3 дні, а зараз ми зробили такі відповідні талони і даємо допомогу, харчування мається на увазі, раз в тиждень. Людина приходить, є талон, моя печатка, підпис, день, коли людина отримала допомогу і день, коли вона має з'явитися за іншою допомогою. Речі і все, що там необхідно, вона може приходити кожен день, бо того є багато. Також не відмовляємо людям, приїжджають люди, вчора була людина з Ліптовського Миколаша, Тринчанська Тепла, дуже багато людей приїжджає здалека. І так само я реагую, так як маючи спілку, я часто реагую на то, що от пишуть люди, ми в Братиславі немає колясочки. Ми mm-hmm. зверталися в якісь центри, вони не мають колясочки. Якщо ми з чоловіком їдемо по дорозі, то ми відвозимо. Так само була вагітна жінка, теж треба було одяг для вагітної і потім пакет для новонародженого. Ми поїхали в Братиславу, бо їхали по дорозі, ми її відвезли. Мови нема, що просто за якоїсь там речі ми не будемо їхати в Братиславу, бо нам туди 2 години, назад 2 години, це просто нерентабельно. Але все рівно, якщо їдемо десь по дорозі, то відвозимо необхідні речі навіть людям, які знаходяться далі від нас. І не відмовляємо тим, які приходять, будемо говорити, не тільки з нашого містечка, із навколишніх сіл, а також, якщо прийдуть здалека, ми не відмовимо. Угу. Яка зараз кількість волонтерів, або яку зараз кількість волонтерів нараховує ваша спілка? І хто може, скажімо так, вступити до лав волонтерських в рамці вашої організації? У нас працює 20 дівчаток. Угу. Всі вони так само біженці, деякі є, що проживають тут довший період, а в більшості ті дівчатка, які приїхали сюди і так само бігли з війни. Так само вони біженці і так само вони працюють. Багато дівчат знаходить роботу і на їхнє місце завжди приходять інші. У нас навіть є наша група, вайбер-група, і дівчатки, які приходять і хочуть допомагати, ми записуємо номера телефонів, якщо хтось не може вийти або захворіє, в когось є дітки, хтось там захворів, то ми завжди додаємо іншу людину. І дуже радію, тому що дівчата це роблять, видно, що роблять від душі. Як ви би бачили, як вони складають ті речі, як вони підписують ті кульочки, як вони радіють. Ой, Лариса, слава Богу, ти відправляєш машину нашим хлопцям. Слава Богу, коли вже буде машина, що ми вже відправляємо нашим хлопцям. Так само хотіла би сказати дякую нашій мерії, що вони нам організували таке приміщення. В перший раз там чоловік пішов, попросив, зразу буквально за 2 години приміщення було організовано. Так само допомога на солярку. Перше ми возили за наш кошт, ну і дотепер возимо за наш кошт. Потім збиралася спілка. Хто що міг, там люди вже знали мене, що я займаюся перевезенням, знали, що я є адміністратором спілки українців Словаччини. То кожен раз люди скидали якісь кошти, щоб ми їхали на кордон. Бо все-таки бус, він бере багато солярки, гружений бус так само багато солярки. Тим більше ви зараз бачили ціни, як підросла солярка.
І кожний раз мерія нам так само виділила 500 євро в місяць, що ми можемо витрачати їх на те, що ми їдемо в Україну, веземо гуманітарну поміч і вертаємося назад. Так само я стараюся ті рейси якось об'єднувати, щоб машина назад не їхала пуста. Я стараюся робити це в ті дні, коли нам десь назбирається якась допомога, щоб я відвезла допомогу і зразу назбирала назад, щоб знов дівчата фасували ту допомогу і знов ми готувалися до наступного рейсу. Якщо говорити про волонтерську діяльність, власне, в Україні, чи є якісь волонтерські організації, з якими ви співпрацюєте, або ж ви, наприклад, допомагаєте, як то кажуть, точково, так? Тобто окремим людям. Тому що, знову ж таки, як я вже повторюсь, казала, що багато дуже різних організацій, і потрошки втрачається такий, скажімо, кредит довіри до цих організацій, тому що і в телебаченні, ну, всюди рекламні оголошення, збирають кошти, так? Але мало хто з організацій потім звітує, тобто мають якісь дійсно звіти, куди були потрачені ці кошти, або чи дійсно вони дійшли до того адресата. Тому питання в тому, як у вас зосереджена допомога в цьому напрямку? Ми допомагаємо точково, так як ви сказали. Ми знаємо, куди наша допомога іде. Помагала я Карітасу в місто Сколе. Допомагала так само на Львівщину відправляти теж точково, а вони вже фасують, куди воно йде, де що більше потрібно. Тому що ми, наприклад, відправили на Львівщину, воно йде біженцям на ЖД вокзал, потім допомога йде в монастирі, допомога йде в дитячі будинки, які прихистили людей, які приїхали там з Харкова, Одеса, Сумі, Маріуполь. Так само всі фотозвіти мені відсилають. Так само дуже велику роль відіграє так само моя дочка, тому що вона бачить місця, де це потрібно. Дуже нам допомагає медичний центр «Іванна», який знаходиться у Львові. В тому центрі так само дуже допомагають біженцям. І власниця саме цього центру, вона співпрацює дуже багато з різними домами для сиріт, з монастирями. І вона знає, де багато наших дітей, де багато біженців. І вона сама це за власні кошти, вона це все відвозить точково. Так само вона допомагає родинам, де воюють там, наприклад, два сини, або і лишили там двоє-троє дітей. Так само ми таким сім'ям допомагаємо. І вона знає, коли, наприклад, там якась машина їде на Харків, якась машина там їде, додали зелений коридор, вона вже підходить і каже, от що вам там потрібно, то-то, то-то і то-то. І вона з тої допомоги вже дає точково. Так само з чоловіком ми мали вихід на рації. Ми передавали багато таких речей, які потрібні нашим теробороні, нашим добровільцям, солдатам, то так само нам висилали фотозвіти. Ми передавали також рації на снайперську бригаду. Та фотографії хлопців не могли виставляти, але виставили рушниці і наші рації. Також, так, правильно ви сказали, дуже багато зараз цей час, і навіть бачу в групі нашій спілці українців Словаччині, пишуть просто прості люди без організації, от ми там збираємо кошти, висилають свій ІБАН і все. Я нічого не маю проти тих людей. Можливо, ця допомога і йде, куди потрібно, можливо, та людина і справді передасть ту допомогу. Але все ж таки я би базувалася на тому, щоб передавати кудись це на якісь організації, такі, як, будемо говорити, офіційні. Тому що або карітаси, або і щоб ці організації давали фотозвіти. Чому фотозвіти? Бо деякі говорять, ось піар. Ти піаришся, чому ти от зараз такий період? Ні, це не піар, це досить нормально, тому що кожна людина, яка дає якусь допомогу, вона хоче розуміти, куди та допомога йде. Навіть от ми зібрали, наприклад, допомогу в школі в Австрії. Там в мене подруга, вона організувала цю допомогу. Школа знаходиться при Карітасі Австрії. Вони зібрали повний буст того всього. Хтось купляв за свої кошти, хто комусь подарував.
тренували, це не має значення. Але люди хочуть знати, куди ця допомога йде. І дуже би було добре, щоб людина фотозвітувала, як вона відправляє ту допомогу, вказувала фірму, хто допоміг з цією допомогою. І так само з України, щоб мати якийсь відгук, що от справді та допомога туди дійшла. Mm-hmm. Ларисо, скажіть, будь ласка, чи є зараз запити, які ви не виконуєте? Тобто... Добре, коли будете приправлені, так можемо зачити, добре? Mm-hmm. Ано, сме. Може? Ано, можемо. Ларисо, скажіть, будь ласка, чи є запити, які ви не виконуєте? Так. З тих чи інших причин? Так, є запити, які ми не виконуємо. Я не говорю, що їх не потрібно виконувати, але ми, наприклад, не збираємо кошти на бронежилети, ми не збираємо кошти на каски, на деякі військові речі, такі як тактичні рукавички, такі речі, які ще доступні, будемо говорити, на території Словаччини, рації, от ми мали вихід на рації, це туристична річ, вона потрібна. Так само бронежилет потрібний, але ми на це не збираємо кошти. По-перше, це великі кошти, а на моєму забезпеченні тут є багато родин, яких я мушу нагодувати, яким мушу знайти житло, і так само тут потрібні кошти. І вважаю, що це такі речі, які потрібно їх розуміти, що це за річ. Є різні, будемо говорити, бронежилети є різні, каски так само є різні. Ну, тим ми не займаємося. Все решта ми передаємо в Україну. Так само деякі медикаменти, так само передаємо перев'язочні матеріали. Якщо хтось нам дарує, то обов'язково то все йде на Україну. Так само залишаємо тут деякі медикаменти для наших діток, там, наприклад, Нурофен, парацетамол, такі речі, які ми можемо дати якійсь родині. Наразі яким є нагальний запит тих речей, або ну, що можемо допомогти, з чим можемо допомогти. Тобто для тих людей, котрі зараз дивляться наш ефір і хотіли б, власне, чимось допомогти. Саме перше, то є харчування. Тому що речі, такі як одяг, людина ще подумає, чи його сьогодні там ту кофточку вдіти нову, чи краще перепрати стару кофточку і вдіти стару. Ну, зрозуміло. Значить, перше, це є продукти харчування. Навіть не сухпайки, а дуже, ну, от дитині потрібно, чи навіть дорослій людині, хоча б два рази, я вже не говорю про три рази, я вже не говорю режим для дитини, потрібно щось з'їсти гаряче. Це обов'язково ми просимо завжди, ми не просимо не знати що. Це є бульба, буряк, зробити якусь супчик чи зварити борща. Щось такого, щоб дитина мала гаряче, так само якусь котлетку зробити, чи картопельку, пюре, щось такого плану. Саме перше, що потрібно, це є продукти харчування. Більше я навіть нічого і не прошу, тому що буду дякувати за то. Зрозуміло. А взагалі, де можна знайти цю актуальну інформацію про ці запити? Так? Що потрібно або на коли ви збираєте на ту чи іншу річ, де можуть знайти люди цю інформацію? Ну, перше, це в мене на сторіночці Фейсбук, так само в нашій спілці українців в Словаччині. І так само міський уряд має свою сторіночку, де вони кожний тиждень приходять і оновлюють інформацію, що нам потрібно. Ось, наприклад, коли ми поселили тих людей, тих 70 родин, будемо говорити, то людям потрібні були і сковорідки, і стаканчики, і кружечки. То почався збір теж на такі речі. Потім ми говоримо, наприклад, зараз, будь ласка, не носіть зимових речей, будь ласка, літні речі і продукти, то вже починається збірка на такі речі. Кожен раз то на їхній сторіночці і вже в нашій спілці. То кожен раз я даю оголошення в спілку, що потрібно. Так само міський уряд дає оголошення в спілку, що потрібно. Якщо людина хоче чимось допомогти, то вона може приїхати в наш центр, місто Пухів, який відкритий кожен день і в вихідні дні з 8 до 6 вечора. Так само можуть мені зателефонувати і запитатися, чи то потрібно, чи не потрібно. Ми можемо так само з чоловіком приїхати і забрати ті речі, якщо людина не має транспорту. Бо так часто буває, що люди назбирали речі, але не мають транспорту, щоб то завезти. Так само є можливість то забрати і привезти в центр. Зрозуміло.
Для мене взагалі волонтерство під час війни – це не лише така матеріальна допомога, це більшою мірою і моральна допомога, так, тим людям, які пережили ці всі страхіття. Що мотивує вас, не те, що мотивує, або що допомагає вам не втрачати оцю от снагу робити ту справу, котру ви робите? Тому що, як ви кажете, ви бачите, що за цей період від початку війни і ця інтенсивність допомоги, вона трошки змінилася, так? Якщо, я не знаю, на початку було періодичність кожен день або через день, то зараз, можливо, два рази в тиждень, так? Ви про це говорили. Тобто, що допомагає вам отримати цей стержень? Не здутися, як ви казали. Ну, по-перше, слова «дякую». Мені допомагають, коли я бачу, люди приходять, дякують за щось. Люди приходять і кажуть, а може ми вам чимось можемо допомогти, навіть тим, щоб пакувати пакети, складати, бо в центрі завжди є дуже багато роботи. Хотіла сказати, що ми кожну неділю робимо день відкритих дверей для діток. І коли ви бачите посмішки тих дітей, в мене на сторіночці є фотозвіт, ми робили перший раз в цю неділю, нам центр Іванна подарувала, ну, сама власниця, вона зібралася зі своєю сім'єю, з друзями і вислали нам з України, бо завжди поміч давали ми в Україну, а то вони хотіли чимось пригостити з України, так як українська нація дуже гостинна. І вони завжди мене питалися, Лариса, ну що можна вислати? І потім ми так разом дійшли до такої думки, що нашим діткам, бо дуже часті були запити від мам, а чи є у вас українські книжечки? Бо словацьких книжечок, дякуючи словацьким родинам, ми маємо дуже багато. Але дитина приїжджає з України, хочеться там перш хочеться свого, такого українського. І вони нам вислали 4 ящики різних книжок, починаючи від абетки, ну, для діток від, будемо казати, від 3 років до 10. І далі хочуть продовжувати ту акцію, збирають книжечки. Так само, хто хоче долучитися, може до Львова підійти в центр Івана, знайти, прогуглити в інтернеті адресу. Вони збираємо і старі книжечки, і нові книжечки, можуть долучитися так само. Там є, будемо говорити, рахунок, на який можна скинути кошти на ті книжечки. І ми зробили день відкритих дверей. Якби ви бачили погляди тих дітей, посмішки тих дітей, ми включили українську музику дитячу, в нас працювали художник, дівчинка, яка так само біженець, яка вивчала, будемо говорити, мистецтво, яка працювала з нашими дітками цілу неділю. Діти її обнімали, цілували. Коли ти то все бачиш, то ти просто хочеш далі щось робити. Ти хочеш далі чимось тим дітям допомогти. Перше, коли діти приходили в центр, до них неможливо було достукатись. Я кажу, от там є іграшечки, вони стануть, ручки зложать. Вони не хотіли то іграшки, вони боялися. Деякі мами казали, що поїхали навіть не з місць бойових дій, а будемо говорити з Львівщини, тому що дитина дуже реагувала на сирену. Наприклад, і коли ти щось там, який звук включиш або щось впаде, зразу дитина отак от дьоргалася і починала плакати. А зараз дитинка вже звикла. Ті сім'ї, які приїжджають сюди, вони вже тут, будемо говорити, більше місяця, хтось там 2 тижні, хтось 3 тижні. Коли вона вже приходить в той центр, вона бачить ту іграшку, вона хапає ту іграшку, вона обнімає ту іграшку. А коли їй почали дарувати українську книжечку, вони не так реагували на цукерки, на іграшки, як на українську книжечку. Так що якщо ви бачите оці емоції, то просто-напросто не можете не допомогти. От ми зараз, я зробила цей захід, наприклад, про книжечки. Зараз я думаю, що би ми зробили. Можливо, зараз наближається Пасха. І хотілося б зробити якісь писанки, зробити навіть, щоб дитина скуштувала нашої пасочки. Ми теж з батьками деякими, давайте щось спечемо, давайте, щоб наша дитина то попробувала. Так що, якщо ти бачиш то все, то просто оце мене надихає. І коли я щось виконую і бачу, що людина подякувала, що людині то потрібно, я далі йду вперед, бо я хочу ще щось зробити. Це чудово, справді. Я вам дуже дякую від себе особисто за ту справу, яку ви робите. Хочу вам
Побажати, аби ви не втрачали і далі ту наснагу, ту терпіння. Я думаю, що програму, яку сьогодні побачили багато глядачів або побачить, то буде для них корисною тим, що якщо так само вони захочуть долучитися до цієї допомоги, то мають дуже хорошу можливість. Дякую вам ще раз. Сподіваюся, що ми будемо бачитися так частіше. Вам, глядачі, дякую за увагу. Завжди буде Україна. Тримаємося. До побачення.